Мам, а що робить поліція? Ну як що робить поліція, Дім? Коли люди сваряться або б'ються, викликають поліцію і вони допомагають людям. Ага, понятно. А швидка допомога тоді що робить? А швидка допомога лікує людей. Коли людині погано, другі люди визивають її швидку, швидка приїжджає і лікує її. Я поняв. Дякую, мам. От скажи, який сьогодні день? Який сьогодні день? А сьогодні мій день ангела, а ти мені хоча б одну квіточку подарив. Ну скільки можна? Ну я забув, мать. Алло, поліція? Чого я тебе терплю? Я сама навіть не знаю. Та не пили ти мене. Погано вже ж мені. Серце вже болить від тебе. Хто це там прийшов? Зараз піду подивлюсь. Звідки я знаю, хто прийшов? Да, хто там? О, поліція. Виклик поступив до вас. Бійка в квартирі. Та ні, в нас все добре, товариш поліцейський. Та може Дімка грався, позвонив. Дімка? То треба протокол написати. Вибачте його, я зараз з ним проведу бесіду. Ну добре, Бог з вами. Дивіться, що більше так не робив. Добре, щасливо, товариш поліцейський. Ну що там, хто приходив? Поліція приходила. Кажуть, що їх хтось викликав. Як поліція? Дімка! Да, пап, мам, що ви хотіли? Дімка, там поліція приходила, ти не викликав випадково. Це я визвав поліцію, ну ти ж сама казала. Я не нас мала на увазі. Коли ми сваримось, поліцію не потрібно визивати. Я не подумав. Дімка, більше так не роби, поняв? Добре, не буду більше. А це ще хто стукає? Як хто? Пап, я ще визвав швидку допомогу. Ти ж казав, що тобі погано. Дімка! Вот і підлікую трохи. Нема що казати.